Дорогі брати і сестри, цю урочистість Пресвятого тіла і крові Христа є для нас особливою нагодою розважити, чим є таїнство Євхаристії. Але перед тим, як почати так роздумувати над таїнством Євхаристії, дуже важливо передусім усвідомити, яка є мета нашого життя, або який сенс нашого існування і життя. І Святе Писання нам ясно говорить, що Бог створив нас для щастя. Це прагнення щастя є глибоко вписане в нашу природу. А єдиним джерелом справжнього щастя – це є глибоке з'єднання з Богом. Посідання жодного земного блага не дає справжнього щастя. Бог нам дає різні такі дари земні, але вони недостатньо для того, щоб ми мали щастя. Якщо навіть ми відчуваємо це щастя, то воно є таким швидкоплинним і зникає. А єдиним нашим правдивим щастям – це є, коли ми є з'єднані з Богом. Бо Бог є досконалим добром, Бог є досконалою правдою, і Він є вічним. Коли ми з'єднані з Богом, ми з'єднані з вічністю, з правдою і любов'ю. Ми можемо поєднатися з Богом лише через любов. Не є там якісь там різні якісь практики, медитації, там, як на Сході, якийсь там піст, таке відречення. Єдине, що нас з Богом єднає, то це є любов. Любов до Нього і любов до ближнього. Але ми теж знаємо добре, що наша любов є недосконала. Ми не завжди можемо любити Бога. В багатьох ситуаціях, або може в деяких ситуаціях, ми не можемо любити Бога і не можемо любити ближнього. Ми так насправді власними силами, те, що внаслідок первородного гріха, ми не можемо через любов з'єднатися з Богом. І тут можна парафразувати слова Ісуса Христа, який каже нам, що легше пройти верблюдові скрізь вушко голки, ніж нам самому з'єднатися з Господом. Ми відчуваємо таку слабкість нашу, як теж можна тут згадати апостола Павла, який в листі до Римлян каже, що коли я хочу робити добро, то зло на мене накидається. І оце зло, воно нам не може, не дає можливості до кінця з'єднатися з Господом і вповні досвідчувати щастя. Але Ісус теж нам каже добру новину. Каже, у людей це неможливо, але Богові все можливо. Бог нам через свою благодать, яку нам дає, Він може зробити нас такими, що ми можемо дасть нам таку можливість любити Бога і ближнього, що ми у вічності зможемо вповні поєднатися з Богом. Але нам є необхідна ця благодать. Є така, можливо, пам'ятаєте, підставова правда нашої віри, що без Божої благодаті ми не можемо осягнути спасіння. Без Божої благодаті ми не можемо поєднатися в любові з нашим Богом, з нашим добрим Отцем. Але завдяки тому, що Божий Син став людиною, помер на хресті, воскрес третього дня, ми завдяки цьому отримали благодать.
І цю благодать ми отримуємо через таїнства. І в сьогоднішній літургії ми особливо так роздумуємо над таїнством Євхаристії, яке воно не є першим таїнством, бо першим і найважливішим таїнством є хрещення, бо через хрещення ми, Бог нас очищує від первородного гріха, і ми стаємо дітьми Божими. Тому ми говоримо, що хрещення такою брамою, таке в життя, Боже життя, нове життя з Богом. Але таїнство Євхаристії, воно є таким найвеличнішим таїнством, бо в цьому таїнстві Бог найближче є близько нас. І не тільки такий спосіб духовний, але теж можемо навіть сказати матеріальний. Бо він стає присутній серед нас, укритий під виглядом хліба і вина. Коли священник каже, що бере хліб і каже, беріть і їжте, це моє тіло, і коли бере вино, беріть і пийте, це моя кров, то знаємо, що в цей момент Ісус є присутній в цьому переміненому хлібі і вині. В префаці, яку будете чути, яка буде співатися, говориться, що та Божа благодать, яку ми отримуємо в таїнстві Євхаристії, вона нас уподібнює до Ісуса Христа. А що значить, що ми уподібнюємось до Ісуса Христа? А це значить, що ми теж можемо бути більше схожими до любові Ісуса Христа. Бог досконалий спосіб любить свого Отця, і теж досконалий спосіб такий, немає більшої любові, якою Він, Ісус, любить людину. Благодать Ісуса, благодать, яку ми отримуємо в таїнстві Євхаристії, нас уподібнює до Нього. Завдяки Йому ми можемо любити, виконувати заповіді любові до Бога і любові до ближнього. Але теж є така у нас проблема, принаймні у деяких, можливо, деяким це не хвилює, але деяких людей це хвилює, що людина протягом довгого часу приймає таїнство Євхаристії, тіло і кров Ісуса Христа, але не бачить собі такого духовного розвитку, що людина зростає, що він зростає в любові. Колись я був на одній такому зібранні парафіяльної спільноти. Ми там говорили, що ми маємо проповідувати Ісуса Христа не тільки своїм словом, але й прикладом. Але одна жінка каже, мені важко проповідувати, бо я своїм прикладом життя, те, що не завжди можу стриматися, там десь денервуюся, то мені здається, що я своїм прикладом більше можу інших людей відвести від церкви і від Ісуса Христа. Але на це таку трудність, що ми не завжди бачимо таку дуже результативність прийняття те, що ми приймаємо тіло і кров Ісуса Христа. Мені здається, дуже добре пояснює італійський отець, який живе в Італії, Доліндо Руотоло. І він каже, він порівнює прийняття тіла і крові Ісуса Христа до прийняття такого матеріального їжі, коли ми кожного дня споживаємо їжу. І він каже, що коли ми споживаємо їжу, то ця їжа, вона по-різному на нас діє. Хтось там швидко набирає вагу, хтось там нормально, хтось там, а комусь взагалі не впливає їжа. Він залишається, як був, малої ваги, так і залишається. Здорова людина, вона по-іншому за свою їжу, організм здорової людини краще за свою їжу, ніж хворої людини, це відомо. Тобто по-різному ця матеріальна їжа впливає на наш організм. Але незважаючи на те, що вона по-різному впливає на нас,
то ми маємо їсти. Навіть якщо людина хвора і не хоче їсти, то заохочується, що треба їсти. Потребуєш поживні речовини, щоб отримати оздоровлення. Ця матеріальна їжа нам потрібна для здоров'я. І це порівняння теж нам допомагає зрозуміти, що так само і є, подібно є зі споживанням тіла нашого Господа Ісуса Христа, Євхаристії. По-різному ця Божа благодать нас діє. По-перше, по-різному тому, що ми маємо теж різні хвороби. Є людина більш свята, є людина менш свята, є людина, яка не може справитися з вадами. І напевно, що ці якісь гріх, якісь вади, такі слабкості характеру, вони людині перешкоджають, щоб ця благодать до кінця так діяла. Відомо, що у святих людей, коли вони приймають Ісуса Христа, то дуже видно плоди їхньої праці, що видно, що це людина свята. Але теж це не означає, що якщо хтось святий, а хтось там менш святий, то це не означає, що ми не повинні приймати, якщо я менш святий, якщо я не бачу такого впливу. Звичайно, ми повинні боротися з тим, що в нас є такого злого, якісь гріхи, така духовна боротьба з гріхом, щоб ця Божа благодать нас більш потужно діяла. Але ми теж не повинні боятися приймати тіло Ісуса Христа, бо хворий теж потребує духовної поживи. Колись, здається, папа Франциск, він казав, можливо, не тільки він, що це не є тільки пожива для досконалих, але це теж є пожива для слабких. Вона має нас підтримати. Тому, дорогі, звичайно, ми повинні теж, коли приймаємо святе причастя, пам'ятаємо про сповідь, так, що теж про своє сумління, що ми не можемо там приймати, коли є на сумлінні тяжкі гріхи, ми його не висповідали. Спочатку треба піти до сповіді, визнати гріх і потім приймати причастя. І тут і Бог нам не жаліє пробачення. Теж папа Франциск каже, Бог нам не втомлюється пробачати. Півгодини тому, десь може більше, ніж закінчилась така процесія в нашому храмі, коли ми брали пресвяті дари, і в процесі по різним вівтарям ставили, віддавали честь, читали Євангелію. І це є такий наша особлива дяка Богові за те, що Він приходить до нас в таїнстві Євхаристії. Але найкращою подякою для Бога є те, що ми дуже часто приймаємо Його тіло і кров. Він хоче нас підкріпляти, Він хоче нас зцілити, Він хоче нас перемінити. Тому, дорогі, не біймося Бога, нехай теж Святий Дух додає нам відваги, щоб ми йшли до того джерела, яким є Ісус Христос, який нас очищає, і до джерела, який нас зміцнює і перемінює. Амінь.